Вітаю усіх, хто зараз з нами. Я Соломія Струс, і ви дивитесь новини. Близько 200 людей сьогодні прийшли до пам'ятника Героїв Небесної Сотні на акцію «Ангели пам'яті» вшанувати загиблих на Майдані, повідомила ініціаторка Ольга Шахін. Паперових ангелочків учасники заходу розмістили на деревах у сквері волонтерів. Також помолились за душі загиблих і за мир в Україні. Біля пам'ятника Героїв Небесної Сотні – тернопільські учні, студенти, військові, підприємці. Вони моляться за полеглих та за мир в Україні. Після цього учасники акції вирушають до скверу волонтерів. Паперового ангела 10-річний Андрій Стефанчук повісив на знак шани своїм батькові і дядьку, які воювали на Сході. Я прийшов такий вшанувати, добре, що все з ними добре, їм нічого не загрожує, вони веселі, щасливі. Я його робив сам вдома, подивився з Ютубу, як це робити, там, ну, якось постарався ввести у ліце, потім вирізав. Боєць добровольчої армії Дмитро Гайдуцький перебував у Києві впродовж усієї Революції Гідності. Повішав ангелика в пам'ять про побратимів, які загинули. У мене також друг, близький друг загинув на Майдані. Передали мені його дітки. Я навіть не знаю, якісь маленькі дітки прийшли, вручили мені ангела. Я його символічно також прищепив на ялинку в пам'ять про своїх хлопців. Коли вішаєш, ти згадуєш багато побратимів, багато лягло на війні, багато лягло на Майдані. І важко сприймається, що їх вже нема, але вони нас контролюють. Разом зі своїми однокласниками вшанувати полеглих на Майдані прийшла учениця 9-ї школи Тернополя Анастасія Шашкевич. Ми прийшли разом з моїми однокласниками, щоб присвятити цих ангелів Героям Небесної Сотні, адже це такі символи нашої пам'яті. Цього року тернополяни вперше долучилися до всеукраїнської акції «Ангели пам'яті», розповіла ініціатор Ольга Шахін. Це тиха акція, де немає політиків, тільки прості люди, де немає промов, демонстрацій. І мета акції, щоб учасники зробили паперових ангелів в честь загиблих наших воїнів, які померли на Євромайдані, і помолилися за душу загиблих, а також за мир в Україні. Марта Журавель, Андрій Прокопів. Новини. Акцію «Ангели пам'яті» започаткувала українська співачка Анжеліка Рудницька за підтримки команди Музею Революції Гідності у 2017 році. Товариство «Біобластер» не ліквідувало звалище тваринних відходів між селами Кип'ячка та Велика Березовиця Тернопільського району. Про це повідомив радник директора цього підприємства Василь Воробець. Він каже, що сьогодні товариство мало укласти договір з Шепетівською філією «Укрватсанзаводу» про переробку тваринних залишків. Але підписання договору перенесли на завтра. Василь Воробець сказав, що не може сьогодні з нами зустрітись, тому розповів про це телефоном. На даний момент на сьогоднішній день нас вже мав бути підписаний договір з Шепетівським ветсанзаводом. У зв'язку із певними обставинами директор ветсанзаводу переніс підписання договору на завтрашній день і обумовлення умов. Я думаю, що буде більш чіткіше відомо завтра. Якщо із певних обставин нам не вийде підписати цей договір, є ще ряд інших підприємств, які займаються таким самим видом діяльності по утилізації, і в будь-якому вигляді ми все одно це все утилізуємо і впорядкуємо. Тобто то біобластер не відхрещується від даної проблеми і несе за неї відповідальність. 15 лютого Василь Воробець нам повідомив, що 18 лютого товариство «Біобластер» має ліквідувати звалище тваринних відходів між селами Кип'ячка та Велика Березовиця Тернопільського району. Перший заступник голови Тернопільської райдержадміністрації Володимир Осядач прокоментував, як в райдержадміністрації відреагували на запит, який був скерований Держпродспоживслужбою області до голови райдержадміністрації 12 лютого. У запиті йшлося про те, щоб районна адміністрація скликала комісію, яка має вирішити питання ліквідації звалища. Законодавство не передбачає створення таких комісій. Законодавство говорить нам про те, що районна адміністрація є організатором, здійснює заходи щодо ліквідації несанкціонованих сміттєзвалищ. В даному випадку є власник даних відходів, який мав здійснювати відповідну діяльність. Тому в даному випадку ми ведемо з ним, в тому числі з залученням сільської ради, ведемо діалог, щоб він прибрав ці відходи і в подальшому не здійснював будь-якої діяльності, щоб призвело до таких ситуацій. У нас є комісія з техногенної колишньої
екологічної безпеки надзвичайних ситуацій. У разі, якщо будуть надіслані матеріали з екологічної інспекції про те, що є загроза екологічної катастрофи, надзвичайної ситуації, ми будемо однозначно їх розглядати. Але ну, крім цього, у нас запланована знову ж таки на цей тиждень комісія, і ми будемо в будь-якому випадку запрошувати керівника того біобластера, у разі, якщо він не вивезе тих відходів до середи, як було попередньо з ним домовлено. Нагадаю, 14 лютого у Держпродспоживслужбі області винесли припис, згідно з яким товариство «Біобластер» має ліквідувати звалище тваринних відходів між селами Кип'ячка та Велика Березовиця Тернопільського району. Також, за висновком обласної Держекоінспекції, директор «Біобластеру» Василь Лишак має сплатити штраф 1700 гривень. Про це нашим кореспондентам повідомив інспектор Державної екоінспекції області Василь Хрущ. Ми й надалі будемо стежити за цією темою. Сьогодні 8 дітей захворіли на кір у селі Попівці Кременецького району, повідомив завідувач відділу епіднагляду та профілактики інфекційних захворювань Марія Павелєва. Також, за її словами, на карантин через гострі респіраторні вірусні інфекції закрили ще 3 школи. Станом на кінець минулого тижня ми можемо сказати, що в цілому у 12 навчальних закладах та окремих класах 11 загальноосвітніх школах було призупинено навчання на 7 адміністративних територіях. Проте, починаючи вже з сьогоднішнього дня, у нас також є інформація про призупинення навчання. Це є в Заліщицькому районі загальноосвітня школа село Устечка, є Кременецький район, це загальноосвітня школа, де там один клас призупинено навчання, і є загальноосвітня школа села Попівці. Зокрема, з сьогоднішнього дня там призупинено навчання по 22.02. Загальна кількість відсутніх дітей – це 51%. За останній тиждень за медичною допомогою з причини захворювань на гострі респіраторні вірусні інфекції звернулись 5859 осіб. Епідпоріг така кількість хворих не перевищує, розповіла Марія Павілєва. Замінування у Тернопільському кооперативному торговельно-економічному коледжі не підтвердилось. Про це сказав керівник навчального закладу Василь Мулярчук. Виклик про те, що навчальний заклад замінований, надійшов до чергового пожежно-рятувальної служби о 8.30, повідомила речник цієї служби Ірина Крупа. Першою невідомий предмет знайшла прибиральниця Олександра Бобів. О 8.15 вона піднялася на третій поверх корпусу і зайшла у чоловічий туалет, аби перевірити чистоту. Ну, воно таке зав'язане було паперове, грубому, картоні. І ще записка була, і резинкою обмотана. А тут була лампочка, і та лампочка тако мігала. Про невідомий предмет Олександра Бобів повідомила керівника коледжу Василя Мулярчука. Він викликав поліцію та надзвичайників. Приїхали, подивилися, а там написано жарт. І все, і на цьому все питання закінчилося. Зараз от, працюють слідчі, шукаємо, хто міг це пожартувати. Студенти про те, що у коледжі щось трапилося, дізналися, коли їх попросили перейти в інший корпус. У нас на перевели, ну ніби щось знайшли в хлопчачому туалеті, просто нас перевели в інший корпус і все, але нічого такого не було. На самі типа вийшли з аудиторії, а там поліція була. На самі його питалися в вчителів, вони нічого не казали. Під час нашого перебування у коледжі тут був працівник поліції. Коментувати ситуацію він відмовився. Любов Гадомська, Василь Панчук, новини. Як повідомив речник обласного управління поліції Сергій Крета, цю подію не вносили до єдиного реєстру досудових розслідувань. І до новин спорту. Тернополянин Тарас Радь здобув золото на чемпіонаті світу з лижних перегонів та біатлону серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату та вадами зору, який триває у канадському місті Принц Джордж. Наш спортсмен переміг на дистанції 12,5 кілометрів. Про це нам повідомив начальник обласного управління фізичної культури та спорту Віктор Мацикур. На цих кадрах ви бачите церемонію нагородження Тараса.
Сьогодні о 21-й годині за київським часом Тарас Радь виступатиме за збірну України у лижній гонці. Чемпіонат світу з лижних перегонів та біатлону у Канаді триватиме до 24 лютого. І на цю пору у мене все. Більше новин дивіться о 19-й годині. Також переглядайте наші матеріали на нашій сторінці у Facebook та YouTube. На все добре!